Граната є? Так, кидаєш гранату, заходимо, всі заходимо. Це навчання зі штурму приміщень у Центрі військової підготовки для цивільних резервіст у Київській області. Один з курсантів – 41-річний підприємець Дмитро Троценко. Він переїхав до Києва з Криму у 2007 році та заснував у столиці власний бізнес. Утім, наразі готується до нової професії. Думаю, приєднатися до лав ЗСУ. Останні декілька місяців декілька моїх друзів вже пішли. Хтось навчається зараз в Британії, хтось в Україні. Розумію, що, мабуть, це буде дуже довго. І все одно доведеться брати зброю до рук і захищати свою землю. Я сам з Ялти, я не був вдома 10 років, тому мені дуже хочеться все ж повернутися туди. Курси для цивільних включають базові навички з військової підготовки. Є як одноденні стрільби зі справжньої зброї, так і кількаденні вишколи зі страйкбольними аналогами. Загалом програма для курсів розробляється на основі рекомендацій НАТО. Наприклад, протоколу Troop Leading Procedures, тобто одноосібне планування бою, пояснює один з інструкторів, 24-річний екс-військовий з позивним «Школьник». Підводимо її до планування задач, якісь мінімальні задачі, тобто, щоб командир відділення взводу вже розуміли, як плануються задачі військові, як їх треба виконувати. Школьник родом з Чернігова. З 2018 року після закінчення школи долучився до полку «Азов». Вже за рік виконував перші бойові завдання в районі Світлодарської дуги на Донбасі. Під час повномасштабного вторгнення росіян захищав Маріуполь у міських боях та на заводі «Азовсталь». Тоді отримав кульове поранення тазу. З «Азовсталі» школьника евакуювали 31 березня 2022 гелікоптером. Реабілітація зайняла майже півроку, каже чоловік, але відновитись повністю так і не вдалося. Ногу не міг розігнути і там більше часу втратила на те, щоб хоча б розігнути ногу, а потім вже навчити ходити хоча б з ортезом. Я зараз на ортезі, і нога досі не працює, і вже, скоріше всього, і не буде. Заняття на таких курсах базової військової підготовки для цивільних платне – від 4 до 14 тисяч гривень, залежно від тривалості та складності. Однак в Центрі підготовки до національного спротиву навчають безкоштовно. Відповідний закон про заснування таких центрів по Україні ухвалили ще у липні 2021 року. Обласний центр у Київській області офіційно відкрився лише у жовтні минулого року, каже 38-річний військовий Володимир Авдієнко. До повномасштабного вторгнення він був тренером з кросфіту, пішов добровольцем з перших днів. Воював під Харковом, Бахмутом, Солодаром до поранення обох ніг, яке отримав у серпні 22-го. Після майже року реабілітації чоловік очолив обласний центр нацспротиву у Київській області. Перший набір на семитижневе навчання провели навесні 2024-го, каже він. З того часу випустили близько тисячі людей. З них понад 10% вже пішли служити у Збройні сили України, каже Володимир. Набір на навчання проходить регулярно. Ми знаємо, що ще немає кінця війни і невідомо, чим це закінчиться. І зі всіх боків у нас ворог, тому треба вміти оборонятись. І от така ідея, щоб люди всі мали вже військову, більш таку цивільну, але військову підготовку. Усі інструктори на курсах нацпротиву – ветерани російсько-української війни. 25-літній киянин Юрій Чухліб до широкомасштабного вторгнення росіян працював автомеханіком. Воювати пішов добровольцем у перші дні. Я був автомеханіком, звичайним автомеханіком, який навіть не цікавився військовою тематикою, тому що мені це було насправді не цікаво. Да, і я просто жив своїм прекрасним життям. Я спочатку був кулеметником, як прийшов, оце ж в 22-му році поставили на посаду кулеметника. Я запорізьку компанію всю побув кулеметником, а потім мені це підвищили, я став командиром відділення. За час повномасштабної війни Юрій воював на Запоріжжі та Донбасі, зокрема під Бахмутом. Утім, через поранення хребта, що отримав під Курдюмівкою на початку 23-го, Юрій комісувався і тепер ділиться набутим досвідом.
брати 22-й рік, коли ми там вчили, то нас вчили по початку, типу, от, хто з 14-го року, хтось щось там знав, але от зараз ми якраз питаємося там, наприклад, вкласти в цих два дня те, що вже нам дали найкращі інструктори України. Тобто, типу, або навіть коли їздили там в Германію, або ще кудись, то тобто, брали, типу, ділилися досвідом, також приїжджали американці, теж ділились. І ми просто цей досвід передаємо людям. 32-літня артистка балету в ансамблі імені Вірського Аліса Крикуненко закінчує 7-тижневий курс з базової військової підготовки. Її чоловік воює з перших днів. Хочеться якось себе підкувати більше, тому що я не виключаю такий варіант, що можна і в армію піти. Навчились багато чому. Інженерна справа, тобто ми копали окопи і в свій ріст, і там починаючи там з самого меншого, далі коліно, далі свій ріст. Далі була тактична підготовка з поводження зі зброєю. Були дрони, як і FPV, так і Mavic, тобто різнопланові. Зараз ми проходимо маскування. Центр спротиву співпрацює з іншими центрами підготовки цивільних. Зокрема, стрільби для курсантів проводять інструктори з резервісту, каже Володимир Авдієнко. Ми уявляли собі щось масштабне, але це виходить вже за рамки цього проєкту, бо це створюється і ком'юніті, і до нас приїжджають вже друзі, і створюють свої окремі якісь гуртки, і їздять окремо, займаються там по окремим дисциплінам, на полігони, на дронах літають. Тому воно вже виходить як в національну ідею. З області по областях розширюється. Окрім Києва та області, ще діють центри нацспротиву на Закарпатті, Харківщині, Херсонщині та на Волині. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Київської області.